24 вересня 2024 року Сумський обласний академічний театр для дітей та юнацтва святкує своє 50-річчя. На початку шляху театр носив назву «Ляльковий», виступав на різних сценах. У 1980 році трупа отримала приміщення Корепанівського театру, де базується і сьогодні на Покровській вулиці. А до лялькового репертуару додались дитячі та дорослі вистави. Набрав рідний наш режисер колектив з різних регіонів України акторів, і в тому числі приїхала я з Кропивницького, тоді був Кіровоград, я працювала в ляльковому театрі, і приїхала сюди для того, щоб відкрити ляльковий театр. І, звичайно, це була дуже відповідальна місія, тому що до нас в Суми приїхали дуже багато критиків, дуже багато професіоналів, і треба було на високому рівні це все показати. І, звичайно, ми готувалися. І, звичайно, була перша вистава, яку ми показали, це була «Чарівна калоша». І ви знаєте, коли ми показали цю виставу, всі критики, всі присутні, які гості були нашого міста, вони сказали бути театру в місті Суми. Я прийшла до театру на початку 2002 року. Звичайно, це була моя найбільша мрія з дитинства – працювати в театрі. Знаєте, ще малою дитиною мені дуже хотілося писати вірші і казки. І чи могла я уявити, що мені це доля подарує працювати в театрі? Ще в якому театрі? Сумський обласний театр для дітей та юнацтва. Не дивлячись на те, що я була досить юною, мене тепло зустріли. Я пам'ятаю, як мені допомагав опанувати дещо в театральній професії заслужений артист України Семен Немировський, народний артист України Володимир Хорунжий. Я надзвичайно вдячна людині, яка повірила в мене. Це заслужений артист України Валерій Микитенко. На жаль, він вже відійшов у засвіти, але це був режисер, який перший мені довірив переклад п'єси. Багато чому мене також навчила народна артистка України Олександра Сокол. Вона досить гарно знає всю структуру театру, і вона така строгий була вчитель, але всі її уроки не пройшли даремно. Вдячна долі за те, що працювала з заслуженою артисткою України Людмилою Ракутою. Надзвичайно оптимістична людина. На жаль, Люда вже відійшла у засвіти, але вона залишила не лише теплі спогади, але й чудові творчі роботи, які я згадую з теплотою. За 50 років плідної праці тюгівці презентували понад 300 прем'єр та близько 1,5 мільйона разів виступали перед публікою. Були призерами та лауреатами всеукраїнських та міжнародних конкурсів. А приміщення театру пам'ятають ще юних глядачів, які зараз приводять сюди своїх дітей та онуків. Я прийшла сюди маленькою дитиною. Ходила в дитсадочок, в школу, потім викладала в школі, привела своїх дітей всіх. І тому це моє улюблене місце, це для мене колиска для душі. І тому сьогодні я радію особливій даті 50 років, це вже доросла людина, це золото. І я бажаю, щоб не тільки було золото, хай буде і далі процвітання. Зараз у зв'язку з загостренням безпекової ситуації в регіоні трупа показує свої вистави у сховищі. Там же і відзначили ювілей. Керівників та акторів театру нагородили відзнаками від голів міської та обласної ради, а також від голови Сумської обласної військової адміністрації. Незважаючи на війну, постійні повітряні тривоги, театр продовжує працювати та нести розумне, добре і вічне у суспільство та розвиватися, говорить директор театру. У нас завдання таке у митців. Ви знаєте, що для того, щоб будь-яке суспільство впевнено себе почувало, потрібно дві речі. Це хліба і видовищ. От ми якраз і забезпечимо цю частину видовищ, яка в цей період дуже нелегка для нас. Але забезпечимо, тому що це міцний колектив, має великий творчий потенціал і людяний великий потенціал. Оце нам допомагає. Після урочистої частини актори театру презентували глядачам одну зі своїх вистав «Коханий нелюб» за п'єсою Ярослава Стельмаха. Поспілкувалися зі своїми шанувальниками та гуртом відзначили ювілей.